Попри щільні та щоденні обстріли, на прифронтових територіях залишаються мирні люди. Більшість літнього віку – аргумент, щоб залишитися в кожного свій. Хтось хоче дожити віку в рідних стінах, хтось не може залишити тварин і своїх, і сусідських. А хтось просто боїться, бо дорога непередбачувана. Та коли вже людям немає де ховатися, наважуються їхати. Мій колега Ігор Левинок вирушив в рейд під Авдіївку з білими янголами. Навколо все розбито, вікон немає в будинку, і вони надумали евакуюватися. І жоден такий виклик вони не можуть ігнорувати. Екіпаж поліції «Білий Янгол» вирушає в дорогу. Сказати, що вона небезпечна, так це ясно, як божий день, кажуть поліцейські. Їдемо в напрямку Авдіївки. Ну, перший раз ми під касети попали з метро. Дрон також збрасував саморобну гранату. Прильот кабів, ззаду, а ми спереду, вон, де? Отримала поранення жінка. Зараз будемо надавати допомогу. Ну, в принципі, не може. Упало щось по машині. Дрон, мабуть. Та ось жужжало зі сьогодні. По дорозі хлопці згадують, у яких халепах вже побували. Навіть з гумором, без нього на війні нікуди. Ураган, ну, десь метрів 5, да, від нас розірвався. І тільки скло, дякуючи Богу. Прям близько. І в 10 метрах кап зруйнував будівлю цього пункту незламності. І у нас повідривало двері. Водночас телефони поліцейських постійно дзеленчать. Люди їм телефонують з різних куточків України, часто шукають рідних, просять їх вивезти в безпечне місце. Ну, от, наприклад, вчора ми приїхали, також родичі телефонували, а приїхали на адресу, а люди відмовилися. Ми заїжджаємо в селище Очеретине. До війни в ньому мешкало 4 тисячі жителів. Нині лишилося близько 5 сотень. Лінія фронту поруч. Будинки потрощені вогнем ворожої артилерії та керованими авіабомбами. Останніми окупанти буквально засипають прифронтові населені пункти. Ні, в 10 тому ми були, це не було вирви. Поліцейські Геннадій Юдін та Дмитро Соловій мають задачу евакуювати двох літніх жінок. Сказали вас забрати. Хто сказав? Ніколай Ніколаєвич, голова військової адміністрації Очеретина. Я не можу, мені коти, мені оставили їду. І котов забери. Ні, хлопці, я боюся. Ну чого ви боїтесь? Я не хочу з дому, я нікуди 10 років не їду. Ну подивіться, немає, не швидкої, вам ніхто не допоможе. Якщо прилетить, відірве, не дай Боже, руку. Ви думаєте, я не розумію? Валентині Васильівні 70 років. В Ясинуватій працювала економістом в банку. У 2014-му переїхала до Очеретиного в батьківську хату, яка зараз вже побита і посічена осколками. Немає вікон, електрики, води й опалення. І скрізь ось ця вулиця, якщо ми подивимося, вона вся розтрощена. Бабуся залишилася фактично одна на цій вулиці, але виїжджати вона не хоче. Голодні, маленькі. Горе з вами. Да, багато людей виїхало, але тварин якось позалишали і вони голодні. О, це вже арта десь працює. Поліцейські кажуть, тваринок регулярно намагаються забирати в притулки волонтери. Собак, котів, навіть і курей, і качок забирають. А як часто вони приїжджають? Ну, кожного тижня. Раз у тиждень бувають. А от з людьми складніше. На жодні умовляння Валентина Васильівна не реагує. Кажіть. Микола Миколаївич. Да, здрасте. Це Валентина. Я не можу, я нікуди не їздила. Я не можу кудись в небуття їхати. Так, а ви ж там одна остались. Там же ж нету. Там ще жінка з інвалідом, з сином. Хай Господь береже вас. Спасибі. Такий добрий чоловік. На другій адресі поліцейських вже чекала Катерина Васильівна. Ви з нами на евакуацію? Да? Ви зареєструємо вас на пункт, на безкоштовний, і вас повезуть. Все, малыш, пока. Може, Катя ще вернеться? Ви до доньки їздите?
да? Ні, до племянниці. До племянниці? Це вона телефонувала? Да. Куртку. Телефонувала вона, ага. Да? По дорозі поліцейські зупинилися біля маленької підвальної крамнички. Єдине місце, де збираються люди. Білі янголи залишають там свої контакти. В цей час ворожа авіація знову завдає удару по мирному селищу. Дом, підвал, дом, підвал. Телефон мой запишите, так, чтобы было эвакуация, так видно, чтобы было где-то на видном месте. А вон що ми бачимо, вон дим. Катерину Васильівну благополучно вивезли в безпечне місце. Та жінка каже, один раз її вже так вивозили і не приховує своїх планів. А там посижу, потім пенсію оформлю, а потім, якщо що буде нормально, сюди, в Очеречину. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.